27 грудня відбувся відкритий турнір з міні-футболу серед сільських команд на призи Мелітопольської районної дитячо-юнацької спортивної школи. Змагання були присвячені Новому року та Різдву Христовому. В боротьбі за першість взяли участь школярі з Костянтинівки, Семенівки, Вознесенки та Новобогданівки. На футбольному полі хлопці та дівчата проявили неабияку майстерність та бажання перемогти. Як стверджують тренери та педагоги спортивної школи, вихованці протягом року демонстрували гарні результати та ще раз довели, що футбол в Мелітопольському районі незмінно користується великою популярністю серед молоді. Ми виграли два третіх місця, одне місце четверте було в міні-футболі, де ми не сильні, але тим не менше четверте місце. Это было очень даже для нас почетным. Первое место заняли по большому футболу. Это 2002-2003 год, которые соревнования были 17-18 сентября в городе Приморск. Наше выступление в этом году практически в каждом виде спорта, который культивируется в нашей школе, были блестящими. Дети добились больших успехов, много призовых мест на уровне не только області, но и всеукраинских соревнований. Юні футболісти розповіли, чому їм подобається грати в футбол. Вид спорту мені подобається, тому що мій папа теж раніше грав, і він мені грає теж, і я пішов перший раз у соревнования, і мені ще друг помог этому. Он сказал, вообще на соревнования поиграешь, посмотришь. И я вот заигрался, начал играть, и мне очень понравилось. Я занимаюсь футболом уже второй год. Мы едем на соревнования областные, выиграем первое место, третье, второе и четвертое. За результатами турніру перше місце вибороли футболісти з Вознесенки. Срібло дісталося юним костянтинівцям, а третє місце посіли спортсмени з Новобогданівки. Переможців нагородили кубками та медалями. Також всі учасники турніру отримали грамоти та солодкі подарунки.